Порушника виявили у селі Погрибки Шосткінського району. Під час спільного рейду з рибоохоронним патрулем правоохоронці побачили чоловіка, який доставав з озера сітки з виловом. Це ваша риба чи ні? Ні, звісно. А лодка? Лодка немає. За допомогою сіток, які є забороненими засобами лову, 55-річний мешканець Шостки виловив 33 кілограми раків та різної ікряної риби. Це окунь, щука, линь, лящ, карась. Загальна сума збитків склала понад 3,5 тисячі гривень. За даним фактом вже відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу «Незаконне заняття рибним промислом». Санкція зазначеної статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімум доходів громадянам або обмеження волі на срок до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього незаконно здобутого. У рибоохоронному патрулі нагадують, у період нересту з 1 квітня до 20 травня будь-який вилов риби на всіх річках та їх кореневих водах заборонено. З 1 квітня до 30 червня заборона діє на ставках та озерах, до 9 червня – на водосховищах. Дозволяється в Сумській області лов рибу тільки з берега однією поплавковою або донною вудкою або спінінгом з одним гачком в межах населеного пункту. В нерестово заборонений період забороняється пересування будь-яких плавзасобів, крім плавзасобів органів, які здійснюють охорону водних живих біоресурсів. За матеріалами Головного управління Нацполіції в Сумській області АТВ.